На днях до нашої студії завітав відомий український гітарист Тарас Мазур. Чоловік разом із своїми колегами-музикантами презентував власний авторський проект, до якого увійшов ряд композицій, які вже стали шедеврами української національної музичної скарбниці. Чим саме дивував нашу Каріну талановитий музикант, дивіться далі. Віртуозна гра на гітарі та скрипці утворює гармонійний тандем, який своїм звучанням заспокоює та надихає. Більшу частину свого творчого життя, 6 років, Тарас Мазур присвятив цирку «Кроне» у Мюнхені, де був гітаристом. Все ж туга за рідною країною зробила свою справу. І чоловік приїхав до України. Тут поки що не вдається повноцінно розпочати кар'єру, але нам здається, що з таким вмінням все ще попереду. Стільки в тобі є радісного світла, що не знаю як бути мені. Залишається до неба злетіти, скупатися у добрі. Музиканти презентували авторські композиції Тараса Мазура, який вже не перший рік створює якісну українську музику, не боячись експериментувати зі стилістикою власних творів. Гітара – це унікальний інструмент, він сам по собі зараз на день сьогоднішній дуже популярний і в джазовій музиці, і в поп-музиці, і в рок-музиці, і класика. Так що, ми, окрім того, що ми є виконавці, ми ще є, кожен з нас є викладач. І ми на день сьогоднішній хочемо вам запрезентувати мої твори. Я не зупиняюся на стилістиці, я є експериментатор. І те, що мені вдається, як воно мені дається, це хай судять глядачі, люди. На день сьогоднішній, слава Богу, ми є на ринку музичному вже понад 25 років. Ми дуже раді, що все у нас гаразд. Як виявляється, хлопці не є колективом. І окрім спільної діяльності, мають також і інші музичні проекти. Якщо говорити про гурти, то особисто я є учасником дуету «Вабанк». Це є скрипка і фортепіано. А також є розширений склад бенд «Вабанк Royal Band». Учасник цього тріо поділився з нами власним баченням та призначенням музики у житті людини. Життя є різноманітним і цікавим. І якщо щось таке стається приємне в житті, то хочеться якимось чином це закарбувати також через музику. Хоча музика є більш плинна, ніж життя. Музика ніби коротша в сенсі часу, але в той же час є речі, які, напевно, передаються з покоління в покоління. І написання творів – це один із засобів себе якось продовжити в цьому житті. Окрім запрезентованих пісень, ми дізналися також те, що у вільний час музикант пише ліричні вірші. І один з них він нам зачитав. Дуже радий. Знов можу писати. Та напишу лише ті слова, що не дали спокійно заснути. Та й тріщить аж від них голова. Як вулкан, заспокоююсь в собі, роблю каву, дивлюся в вікно. Хтось полює за думками, ходить. А тут маєш на аркуш само. Є натхнення, з'явилася сила, і занурююсь у глибину. Яке щастя, що ще не могила, океан думок. Я живу, живу, живу. Талановиті люди талановиті всьому. І ми сподіваємось, що зовсім скоро ці музиканти тішитимуть своїми творами українців на великих концертних сценах країни та й за кордоном. Каріна Бойчук, Андрій Турянський, Львів Арт.